само собою, кожна держава має вплив на формування чоловіка, його ідентичність. Але вопрос язика. Місцевий язик має бути язик без втручання з уряду. Демократію в селах. Місцевий язик в селах. Ідентичність в селах. Українська орієнтація, русинську орієнтацію. Причому вони воюють між собою. Демократію в селах. Місцевий язик в селах. Ідентичність в селах. Підпорувати ідентичність. Консолідувати ідентичність карпатських русинів. Ідентичність.